За 6 років навчання мого в університеті я можу порадити лише своїм колегам, які будуть закінчувати коледж. І хочу порадити, щоб вони не зупинялися на своєму рвінні в медицині і саме поступали в Одеський національний медичний університет. Саме він дає незамінний досвід, щоб ви стали видатними лікарями. Будь-то хірургічна спеціальність чи терапевтична спеціальність, ви можете стати видатними лікарями, поступив саме в Одеський національний медичний університет. Тому що коли я закінчував училище, я думав закінчити своє рвіння і навчання на цьому. Але мене підштовхнув приймальна комісія Одеського національного медичного університету, щоб я став все-таки лікарем. І якщо ви хочете залучитись до нашої родини, вступайте до Одеського національного медичного університету.